Вражати своїм талантом у спортивній гімнастиці до Івано-Франківська з'їхались дівчата з усієї України на турнір, присвячений річниці з дня народження Степана Бандери. Таким чином організатори хочуть прививати патріотизм через здоровий спосіб життя. Для того, щоб виховувати у підростаючому поколінні український дух, громадян України, які люблять свою батьківщину. Ми традиційно організовуємо турніри з гімнастики на до дня народження Степана Бандери. Діана перед виступом хвилюється. Для дівчинки важливо показати хороші результати, попри те, що у своїх силах впевнена, хвилювання все ж таки є. Трошечки боюся виступати на колоді. Хвилююсь трошки. Я впевнена собі, що я вмію, я все зроблю, я не впаду, все буде добре. Але переживання були марними. Дівчинка виконує свою програму на вищому рівні. Та Вікторія на змагання приїхали із Хмельницького. Дівчата зізнаються, в силах своїх впевнені, суперниць не бояться. Для мене мої суперниці можна рахувати як подруги, але я в свої, більше вірю в себе, ніж у них. Я впевнена, я досить тяжку програму роблю. На брівні фляк-бланш, сальто-назад, прыжок со смени з поворотом, махове з поворотом. Усі учасниці змагань отримали цінні подарунки, а переможці були нагороджені медалями та грамотами. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».